батьківщина всіх вітає і на ярмарок скликає. Ярмарок наш вищий клас, все тут є і все для вас. Хай на ярмарок чудовий, гості їдуть звідусіль. Ярмарок, ярмарок, Сомашевський ярмарок. Ще зимою, наверное, трудно було представити, что город Харьков будет жить мирной жизнью, проводить праздники, спортивные, массовые, торговые, ярмарки, форумы и все остальное. Я могу сказать, что мы и дальше будем наводить порядок. Харьков был, есть и будет Украиной и мирным городом. И здесь будут постоянные праздники и чествования лучших людей Харькова. Вчера на форуме к нам прибыли 17 международных делегаций. 17. Мы, безусловно, чувствуем их поддержку, чувствуем их доверие. И вчера для экономики Харьковской области было много значимых событий. Я не буду повторяться, скажу, что большие контракты заключены для харьковской промышленности, для энергетики. Есть большие договоренности о взаимосотрудничестве в правоохранительной сфере и масса-масса еще различных моментов, которые мы дальше будем дорабатывать. Харьков не только интеллектуальная столица и промышленный центр, Харьков еще и крупный торговый центр. И сегодня около 500 участников, товаропроизводителей примут участие для того, чтобы всем нам было хорошо, интересно, и каждый мог сделать хорошие покупки, чего я вам и желаю. Желаю также хорошего настроения, эмоций, большого праздника. А мы все для этого сделаем. И большую слобожанскую ярмарку 2015 объявляю открытой. Ярмарок, ярмарок, Слобожанський ярмарок, дорогі гости вітає, Слобожанський ярмарок, хліба всі люба зустріли, ярмарок ми вже відкрили, то що бачите, купуйте гроші своїх, не шкодуйте. Ярмарок, ярмарок, Слобожанський ярмарок, сало, м'ясо і ковбаси, оселець, діжку квасу, шість сметану. Нема. 352 роки тому назад із своїми побратимами заклав перший камінь міста Балаклія. Хай в кожній домі і на хліба буде, хай щаслива доля, край наш не буде. Прийміть цей запашний каравай і низький уклін від усіх волчан. Усіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. Це салом. Да, салом. Все салом. Шановний Ігоре Львовичу, гетьманська булава – це символ козацької слави та доблесті. Нехай ваші плани, помисли будуть переможними, вільними, як козацька доля, справедливими, як заповідь козаків. Поподвіль його, хай. Крутіть, крутіть його. Вілики лимачки. Щоб були всі гарні, веселі та привітні. Бури, свині, полотно, а ще пісню заспівайте, ногам танці волю дайте. Ярмарок, ярмарок, Слобожанський ярмарок, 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 Слобожанський ярмарок. На ярмарку присутній кулеметник 92-го механізованого батальйону Олександр Ткаченко, якого було тяжко поранено біля міста Щастя. Ті планети край, що нагадує собою серце, хто має кращу землю, ніж наша Україна. Об'єднаємося ж усі задля миру та спокою на рідній землі. Схід і захід має бути разом. Дадо!